Майже три чверті вінничан знають про децентралізацію. Половина із опитаних жителів міста відмічає покращення в роботі органів місцевої влади. А ось депутати не завжди доносять інформацію до своїх виборців. Такими є результати опитування довіри до органів місцевого самоврядування, що реалізується в Україні за підтримки Норвегії. За фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії з 2015 року Норвезька асоціація місцевих та регіональних влад реалізує в Україні проєкт, який прагне підтримувати місцеві органи влади. Сподіваюся, сьогоднішня презентація та результати опитування стануть відправною точкою для плідних дискусій. За результатами дослідження, рівень того, наскільки представники місцевої влади дослухаються до думки громадян, у Вінниці вищий, ніж у інших містах-учасниках проєкту, як і довіра до міського голови. Як ми бачимо, довіра до міського голови не змінилась за три роки. Вона досі залишається у позитивній площині, і рівень довіри є вищим, рівень довіри до міського голови є вищим за середній показник довіри. До речі, відсоток тих респондентів, що відмітили у вашому місті, що робота органів місцевого самоврядування погіршилась, майже вдвічі менший, аніж в цілому серед жителів інших міст України. І це також неабиякий здобуток. Під час дослідження соціологи опитали 1050 респондентів по всій Україні, із них 106 у Вінниці, методом поквартирного анкетування. Паралельно із цим здійснили експертне опитування депутатів міських рад, обравши на вмання по 10 представників у кожному місті. Зважаючи на невеликий обсяг вибірки по кожному місту та на великий розмір похибки, ми говоримо про те, що дана вибірка є ілюстративною для кожного міста окремо. Основна мета проекту – не порівнювати ваше місто з іншими, а проаналізувати показники, які були три роки тому у Вінниці і які тепер. Результати можуть видатись несправедливими, бо вони не відображають об'єктивну ситуацію, яка є у місті, а лише показують думки людей. Проект впроваджується Норвезькою асоціацією місцевих і регіональних влад та Асоціацією міст України. За результатами аналізу, норвежці пропонують містам-учасникам долучитися до нового проекту, зокрема, проводити безкоштовні тренінги з тих тем, в яких соціологічне дослідження показало можливу проблему у місті. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта.